Привіт! Це Таня Петренко. Ви знаходитеся на каналі Нотатки Варварки, де я говорю про українську літературу і українське в літературі. Поки всі писали списки книжок про Київ, того, де Київ фігурує як ландшафт, і складали переліки письменників, які жили тут, щось тут творили, тут збиралися, то професорка Києво-Могилянської академії літературознавиця Віра Агеєва зробила крутіше, вона написала про все це цілу книжку. Книжка нещодавно вийшла у видавництві Віхола і називається «Марсіани на Хрещатику». За великим рахунком, це книжка про Київ літературний. Тобто сюди включені ті тексти, які показують різноманітні ландшафти Києва і оповідають історії на тлі Києва. Тут розказано різноманітні байки та історії про письменників, які творили в Києві, які тут жили, тут працювали, збиралися на різноманітні літературні зібрання. І, власне, в цій книзі зібрано чимало адрес, чимало київських літературних адрес. Власне, якщо перерахувати письменників, які опинилися у цій книзі, треба згадати Івана Нечуя-Левицького, Володимира Винниченка, Підмогильного, Домонтовича, Докію Гуменну, Рильського, Тичину, Зерова і загалом феномен неокласиків, а також інших постатей, які так чи інакше з'являються в книзі. На сторінках цієї книжки не вмістився геть увесь літературний Київ. Оскільки пані Віра Агеєва спеціалізується на українському модернізмі, то літературний Київ обмежується в неї кінцем 19 століття і серединою 20 століття. Туди-сюди за ці рамки пані професорка робить різноманітні екскурси, але от здебільшого це книжка про Київ літературний і Київ періоду модернізму. Що цікаво у цій праці, так це те, що крім, власне, книжок про Київ, київських письменників, тут є чимало ключів про те, як читати київський текст, що, власне, таке київський текст, і яким чином письменники підтримують оцю традицію київського тексту, тобто яким чином вони черпають від попередніх поколінь. Це надзвичайно важливо, як на мене, тому що от в нас склалася розмова про те, що українська література постійно була перервана, не було якоїсь такої цілісної традиції. Тут натомість Віра Агеєва показує, що все-таки цілісність можна простежити. І я наведу один такий приклад, який я трошки глибше за цю книжку дослідила після її прочитання, який мене надзвичайно надихнув. Це історія про київський текст у Лесі Українки і про катакомбну культуру. Власне, Леся Українка є однією з київських письменниць, попри весь час проведений у санаторіях за кордоном, на лікуванні за кордоном чи у маєтках своїх батьків, своєї родини, вона чималу частину часу провела в Києві і була частиною літературного, культурного процесу Києва. Попри це, ви не знайдете у Лесі Українки описів Києва, тобто київський ландшафт безпосередньо в її драмах, наприклад, не присутній. Та що там київський ландшафт? У неї не так багато текстів про Україну, як таку. Переважно вона звертається до якихось далеких ландшафтів, до теми ранніх християн, до європейських сюжетів, тощо. І тим не менш у неї можна відчитати київський текст, і це дуже цікаво, яким чином він проявляється. Треба тримати в пам'яті, що Леся Українка живе в Києві кінця 19-го, початку 20-го століття. Це час різноманітних заборон. Час, коли в імперії страшенно боялися різноманітних сепаратизмів і особливо сепаратизму українського. Тобто для українського культурного руху було дуже багато перешкод. Їм то забороняли свій друкований орган робити якийсь, тобто то забороняли робити газету, то якщо українці вже зробили газету, то встромляли і там палки в колеса, наприклад, говорили, ой, ви тут щось не то надрукували, штрафували, закривали, наклад забирали. Тобто робити культурне життя було надзвичайно складно, дуже багато було перешкод. І попри ці всі перешкоди, попри, зокрема, заборону збиратись українським організаціям, українські культурні діячі це робили. І робили вони це не зовсім легально. І дуже цікаві речі про цей період і про ці нелегальні зібрання пишуть у своїх мемуарах дві однолітки Лесі Українки. Це Людмила Старицька-Черняхівська і Валерія Оконор-Вілінська. І я зацитую дещо з того, що Людмила Старицька-Черняхівська писала про цей період. В той час, а було це на початку 90-х років, київське українське життя майже не виявлялося на сторонні очі, принаймні на очі поліції. Але воно все-таки не спало, а розточалося по різних гуртках, які так чи інакше, провадили свою діяльність.
Ну і далі вона описує діяльність цих гуртків. Що цікаво, українські культурні діячі для того, щоб зібратися, поговорити, обговорити важливі культурні питання, мали збиратися одне в одного вдома. Тобто фактично все українське культурне життя відбувалося у приватному просторі. І причому не просто у приватному просторі, а цей приватний простір був замаскований. Скажімо, от вони збиралися, говорили собі про щось, і там поруч на столі стояли там миски з їжею і пироги, і вони це робили на той випадок, якщо раптом прийде поліція, і треба буде якось виправдатися. Тоді вони скажуть, от, ми святкуємо чиїсь там іменини, день народження, або ми зібрались для того, щоб Старицький нам нову п'єсу почитав, або Лисенко нам зіграв свою нову мелодію, ми тут взагалі всі друзі, родичі, знайомі, ми тут зібралися от просто так, ніякої української діяльності ми тут не провадимо. І про пироги я тут не метафорично говорю, тої ж Людмили Старицької Черніхівської мемуарах є такий момент. Серед хат стояли великі столи з різними закусками, а посередині на кожному столі пишався здоровенний пиріг. Це мало доводити, що Олександр Якович Кониський скликав гостей на день свого народження. Тобто таким чином вони ховалися від поліції, вони постійно перебували от в такому легкому чи не дуже легкому страху, що зараз поліція прийде, спитає, що у вас тут відбувається, ще й не повірять всім їхнім вигадкам, бо це було доволі наївно таке говорити. І тим не менш вони це робили, їх ніби як не хапали, і все відбувалося дуже добре. І що важливо, ці підпільні культурні зібрання, самі учасники зібрань порівнювали зі сходками перших християн, з такою собі катакомбною культурою. Власне, Валерія Оконор-Вілінська у своїх мемуарах про цей період тут так і пише. Вона згадує про влаштування Шевченкових вечорів. Звичайно, українці збиралися вшанувати пам'ять Шевченка потай, як стародавні християни в катакомбах. Вибирали для того придатне помешкання в якогось патріота, що брав на себе небезпеку зустрічі з жандармами. І ось тут варто згадати Лесю Українку. У неї не аж так багато українських сюжетів, натомість є багато сюжетів про ранніх християн, про їхню катакомбну культуру, про заборону християнам збиратися, про переслідування. І тут варто згадати драму «Руфін і Прісціла». Це драма про подружжя часів Римської імперії. Прісціла християнка, Руфін не є християнином, але страшенно любить свою дружину і страшенно за неї переживає. Він також не є якимось там проімперським сильно чуваком, у нього свої погляди на те, що має відбуватися. І от він переживає за свою дружину, тому що вона ходить на ці ось нелегальні християнські зібрання, а тоді влаштовуються облави і арешти. І для того, щоб його дружину не арештували, він пропонує Прісцілі, що давай, твоя тусівочка буде збиратися у нас вдома. І далі відбуваються дивовижні речі, ці всі християни приходять до нього додому, це відбувається дуже ніяково, дуже наївно, там хтось питає їх, а куди ви йдете, і от вони починають якось там губитися у своїх показаннях, врешті-решт їх всіх арештовують, але тим не менш християни збираються у цьому от багатому будинку не християнина. І в цьому є великий перегук з тою епохою. Таким чином ми можемо прочитувати в драмах Лесі Українки про ранніх християн, про протистояння з Римською імперією, от київський контекст, київське культурне життя того періоду з його оцим от катакомбним флером. Але на цьому історія з катакомбною українською культурою не закінчується. Якщо ми перенесемося у 1920-ті роки і подивимося на те, як тоді тривало культурне життя, ми побачимо, на відміну від оцих приватних домашніх вечірок української інтелігенції, великі вечірки, коли поети і прозаїки приходили, читали свої твори, читали свої переклади, а потім відбувалися дискусії. І ці літературні вечірки були доволі таки насиченими, доволі бурхливими, і там збиралося дуже багато людей. І от таку вечірку ми всі з вами бачили в романі Валер'яна Підмогильного «Місто». Там його головний герой одного разу приходить на таку вечірку, от спостерігає, що там відбувається, якось це оцінює. І що цікаво, ця літературна вечірка страшенно перегукується із описом аналогічних літературних вечірок у мемуарах, скажімо, неокласиків. І ось тут у своїй книзі Віра Агеєва несподівано для мене підсвітила один момент, на який я раніше не звертала увагу у місті. Ці літературні вечірки відбувалися не просто так, вони були продуктом епохи, коли був дефіцит паперу. Власне, у місті, так і пишеться,
Традиція прилюдних літвечірок – породження тих часів, коли паперу не вистачало навіть на цигарки, і мистецтву дано було гасло виходити на вулицю. Тому література мусила стати видовиськом, а літератор чи цен – декламатором. Ця традиція вмирає перед нашими очима, і ми спокійно можемо промовити «Амінь» над її труною. Раніше я про це не задумувалася, але реально 1920-ті роки – це час після всіх революційних перипетій. Проблеми з папером, проблеми з машинерією, на якій треба друкувати книжки, пресу. Тобто там все було дуже заплутано, і оцей заклик читати літературу вголос, влаштовувати ці літературні вечірки є дуже цікавим моментом. І, як я вже сказала, це перегукується не лише в місті, а і в мемуарах про неокласиків, які я після книжки Віри Агеєвої теж дещо собі перечитала і прочитала. Крім публічних літературних вечірок, коли могли збиратися не лише якісь літературні угрупування, а й широкий загал, де різні літературні угрупування могли між собою дуже жваво дискутувати. Скажімо, брат Филипповича, одного з неокласиків, згадує у своїх мемуарах про брата, про те, яким чином відбувалися ці літературні вечірки, і що туди приходили різноманітні пролетарські письменники, які звинувачували, зокрема, неокласиків у тому, що пишуть вони щось не то, надто витають на своїх якихось античних і так далі метафорах, порівняннях, надто вживають щось не те і взагалі не пишуть на якісь злободенні теми, не пишуть про те, чого їм, пролетарям, так сильно хочеться. І, відповідно, були також маленькі зібрання в домах цих самих неокласиків та інших культурних діячів. І що цікаво, Віра Агеєва у своїй книзі в главі про неокласиків, зокрема про Миколу Зерова, пише, яким чином це відбувалося і чому. Вона пише, що письменникам було зручніше збиратися одне в одного вдома, а не десь, скажімо, в кав'ярнях, тому що таким чином вони уникали якогось підслуховування. Вони все-таки теж боялися, що чекісти їх підслухають, якось інтерпретують їхні слова і почнуться звинувачення і арешти. Відповідно, тут ми бачимо теж перегук з цією катакомбною культурою. І перегук доволі, насправді, цікавий, тому що він полягає не лише в цьому домашньому збиранню за чаєм у Миколи Зерова. Миколи Зерова збиралися за чаєм, і він заварював його ще в якийсь свій специфічний спосіб. Це якось підкреслює і його дружина Софія Зерова, і інші люди, що всі збиралися у Зерова на чай. І Софія Зерова ще додає таку цікаву детальку, що Микола Зеров обожнював солодощі, і що солодощі неодмінно мали бути в них вдома, хоча б якісь найдешевші, наймізерніші, але мусили бути. Він їх обожнював. І вона наводить одну цікаву історію, як вона хворіла і підготувала собі якесь таке мікстурне піло, доволі солодке, лягла спати, а на ранок цього піла вже не було, тому що Микола Зеров за роботою ввечері вночі все його випив, а потім страшенно вибачався перед дружиною. І крім цієї домашньої культури обговорення якихось літературних справ, був ще один момент, який перегукує Лесю Українку і скажімо, 90-ті нульові роки з Миколою Зеровим і 20-ми роками. Власне, в неокласиків є дуже багато різноманітних порівнянь, метафор з вживанням різних античних імен. Тобто вони теж говорять не стільки про сучасність, скільки ніби як про якісь там давні прекрасні матерії, але мають на увазі під цим теж київське життя, якісь реальні обставини того часу. Тобто в цьому звертанні до інших декорацій вони теж між собою перегукуються. Тому тут ми бачимо таку культурну спадковість, дуже цікаву і для мене дещо неочікувано, принаймні в межах цих домашніх катакомбних, так би мовити, культурних зібрань. А далі цю тезу Віра Агеєва не тягне, але я би хотіла про неї сказати. Якщо ми будемо дивитися на останнє 30-ліття Радянського Союзу, ми знову ж таки побачимо цю саму катакомбну культуру. Якщо ми згадаємо про літературний антиграунд, скажімо, 70-х років, то це та сама катакомбна культура. Неможливість друкувати свої тексти, неможливість провадити публічне літературне культурне життя призводить до того, що митці збираються одне в одного на кухнях, випивають, слухають музику, слухають якесь західне радіо, яке ловиться, і читають одне одному вірші, читають одне одному прозу і провадять знову ж таки катакомбне життя, катакомбне культурне життя. І це надзвичайно цікаво мені, тому що таким
чином ми спостерігаємо культурну спадковість. Те, про що ми звикли говорити як про перерваність традицій, насправді не було аж таким перерваним. Тому що ми бачимо, як із кінця 19 століття ці теми і обставини мандрують у 20-ті роки, і потім мандрують у 60-ті, 70-ті, 80-ті. Це одна історія із книжки «Марсіани на Хрещатику». Також там будуть і інші сюжети, які показуватимуть, яким чином українська культура зберігає оцей принцип спадковості, яким чином якісь теми, сюжети, проблеми все-таки переходять від одних літераторів до інших, яким чином це не переривається. Зокрема, надзвичайно цікавим і приємним для сучасного українського вуха чи ока є момент, коли Віра Агеєва говорить про те, що для київських письменників надзвичайно важливим було те, що вони можуть звернутися до культурної спадщини бароко. Вони можуть повернутися до Києво-Могилянської академії, до барокових письменників, яких було чимало, які були блискучими, до історичних обставин того часу. І таким чином відчути, що вони тут на місці, що оця тяглість української культури зберігається, що українська культура не була вигадкою 19 століття, вона існувала і до того. І приємним тут є те, що Віра Агеєва пише про те, що у російській культурі цього не було. В російській культурі не було такого сильного бароко, фактично його як такого не було, тому от у них з цієї традиції все набагато гірше, ніж у нас. І це дуже приємний такий момент із цієї книжки. Звичайно, там є багато інших тем і сюжетів, і розповідається, власне, про те, що таке київський текст, що таке модерний київський текст, яким чином він відрізняється від того самого старого, так би мовити, барокового київського тексту, тому що там є свої нюанси, і дуже багато інших таких цікавих літературних сюжетів і ключів до того, як читати Київ, як читати книжки про Київ, як розуміти київських письменників. Ось такі справи з цією книжкою. Якщо ви є киянином чи киянкою і любите читання, я не розумію, чому ця книжка досі не стоїть у вас на поличці. Це, як там кажуть, must-have кожного і кожної. Насправді дуже цікава і дуже вдала книжка. Мене вона вже підштовхнула до того, щоб прочитати деякі мемуари про Київ кінця 19 століття, початку 20 століття. У цій книзі, зокрема, є посилання на різноманітну мемуарну літературу. Про дещо з цього я, наприклад, раніше не чула, і мені було це цікаво. Взагалі цікаво занурюватися у цей Київ, який постає із мемуарів письменників. Тому я про це зроблю найближчим часом, принаймні одне відео. Ось такі справи з Києвом літературним, з цим київським текстом, який нарешті у нас є у вигляді літературознавчої книжки. До цього були хіба що статті. Я не пригадую якихось окремих книжкових видань на цю тему раніше, до книжки «Марсіани на Хрещатику». Така дещо епатажна назва, насправді вона відсилає до контексту українських футуристів, зокрема до Семенка і угрупування Марс, яких можна називати марсіанами. І там між ними теж відбувався свій культурний діалог. А я дякую вам за увагу, дякую, що були сьогодні зі мною, і особливо дякую моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і на мій Patreon. А ми побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!